Рятувати людей з потрощених автівок тренувалися надзвичайники на Львівщині. А ще проходити крізь вогонь та працювати в задимленому приміщенні. На навчаннях пожежників побували наші кореспонденти. Чорні клуби диму та височенний стовп вогню. Так горить нафта поряд з містом Борислав. Її запалили навмисне самі ж пожежники. Все заради навчання 50 новоприбулих спеціалістів. Правильна професія – захищати мене, тушити мене і спасати людей. Вони на тренуванні відчули дію температури і вже не боялися в реальних умовах, скажімо так, реальної пожежі, не боялися це робити. Захисні боти, чоботи так звані, штани теплозахисного костюма, краги, рукавиці тепловідбувного костюму і сама курточка так звана. І все, і більше нічого. І каска, вона входить в цю курточку. Тарас на службі лише 2 місяці. Справжню пожежу гасив лічені рази. Каже, навчання додає йому впевненості. Було нормально, досить, як звичайну куртку вдів. Перейшовся через смугу перешкод, і все досить нормально. А чого вас місце дурів? Мене? Та це, бачите, руки просто грязні, це не від дурів. У цьому приміщенні немає вогню, натомість воно вщент заповнене димом. Рятувальники кажуть, видимість усередині мінімальна. Вдалося врятувати манекена, закрили газову засувку і знайшли рубильник електричний. Там взагалі нічого не видно, приміщення задимлене, перед собою сантиметрів 5-10 нічого не видно. А тут сталося умовне ДТП. Автомобіль з'їхав у кювет. Всередині 3 травмованих пасажирів, ще один під колесами автівки. Рятувальники застосували пневматичну подушку, аби витягти постраждалого з-під автівки. І розрізали дах та дверцята, щоб допомогти вибратися потерпілим із салону. Спочатку ми вивільняємо людей, які є при свідомості, а люди, які вже є неживі, ми їх якби не рухаємо, там вже діють працівники поліції. Є пріоритет дітей вагітних. Рятувальники також додали вогняний лабіринт, піднімалися пожежною драбиною та спускали потерпілих з умовної багатоповерхівки. Курс молодого рятувальника початківці пройшли на відмінно. Анна Демиденко, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львівська область.